За минулу добу на Донеччині через ворожі обстріли загинули 5 людей, ще 17 поранені. Сумний перелік поповнили і жителі Селидового. Вчора, 7 серпня, Селидівська територіальна громада зазнала обстрілів, в результаті яких одна людина, на жаль, загинула, дві поранені. Також 3 домовладіння зруйновані повністю, ще 6 пошкоджено. На сьогодні була викликана бригада мініорів у зв'язку з тим, що 2 боєголовки, не розірвавшись, впали на домовладіння на території нашої громади. Також нами буде надана матеріальна допомога людям, які зазнали пошкоджень їх домовладіння, і психологічна людям, які познали і узнали, зазнали психологічних травм. Телефон гарячої лінії евакуації для жителів Селидівської міської територіальної громади 0800 33 64 54. У Покровську є станція очищення води. Вона фільтрує воду зі свердловини, проводить біологічну очистку, а система «Осмос» доводить її до якості питної. Перша очисна станція, яку ми отримали від наших американських партнерів, компанії «Water Mission». Спочатку ми отримали механічну систему, яка здійснювала первісну обробку нашої води. Після здійснення необхідних аналізів ми отримали від них додаткову систему «Осмос», яка на сьогоднішній день дозволяє очистити її до рівня питної води. Оглянувши станцію і переконавшись, що вода після очищення дійсно відповідає нормам Санпіну, можновладці заявили, що робота із забезпечення мешканців громади питною водою буде продовжена. Потужність станції – 10 тонн води на добу. Питну рідину розвозитимуть по округам і формуватимуть з неї стратегічні запаси. Сьогодні в Покровській громаді починає працювати очисна станція завдяки компанії Water Mission та нашим партнерам – це Міністерство регіонального розвитку та Асоціація міст України. Я впевнений, що ця станція буде надавати питну воду, яка дуже знагодиться нашим мешканцям. Хочу сказати, що надалі ми плануємо отримати ще. Змонтована станція силами Покровського водоканалу та тепломережі. Встановили її на одному з підприємств міста. Ми плануємо її використовувати для закриття потреби по старостинським округам, по Покровській громаді, по місту Покровськ безпосередньо, всім, хто її потребує. Установка перша в Покровській громаді, і міжнародних партнерів цікавить інформація про її використання. Також же є домовленість про забезпечення громади ще однією повноцінною очисною станцією. Бажаючих орендувати житло багато, але задовольнити потреби всіх не вдається. Ринок нерухомості Покровська наразі переживає не кращі свої часи. Цілком зрозуміло, що бажаючих продати своє житло багато, а ось готових його купити у безпосередній близькості до лінії фронту майже немає. Насчет куплі-продажі зараз невозможно, реєстри закриті до сих пор, і навіть, як кажуть, виїхати в іншу область, зробити зділку, теж там дуже складно, треба бути прописаним в цій області, і помимо цього всього нет спросу на недвіжимость. А ось попит на оренду житла наразі великий. Щодня до агенції звертається щонайменше з десятків бажаючих тимчасово оселитися у Покровську. Командировочних к нам теж багато відправляють, вони теж іщуть собі дома, це і гуманітарні організації, всі їм десь треба жити. І пов'язаний такий попит на будинки із твердопаливними котлами через те, що люди прагнуть знайти житло, незалежно від газопостачання. Если дом с хорошими условиями, то есть с ремонтом, есть печка, да, либо угольный котел, есть какая-то своя вода, минимальная техника, то есть там холодильник, горячая вода, что-нибудь, то ну, в среднем 4-5 тысяч гривен плюс коммунальные. Домов сейчас в аренду очень мало. Хоть с газовым отоплением, хоть с печным, вообще по домам очень тяжело находить. Квартиры есть, а домов очень маленький выбор. Много людей ищут, и уже есть прям список на очереди, которые ждут, как появится какой-то дом. Але задовольнити потреби людей агентства нерухомості не можуть. Адже ті, хто виїхав здавати житло, не поспішають. І підселяти до себе незнайомців теж мало бажаючих. Тому навіть рієлтори нині з сумом констатують, зважаючи на майбутній надскладний опалюваний період та ситуацію в регіоні загалом, краще шукати житло в оренду в інших областях України.
Практично з перших днів російської агресії для підтримки громадян працює державна платформа спільних дій, яка об'єднує сотні волонтерських організацій, що надають різноманітну підтримку нужденним. У травні на базу хабу у місті Дніпро створено Донецький підрозділ. Саме через нього жителі Донбасу отримують допомогу, співпрацюючи з керівниками громад. Формують бокси згідно заявкам та направляють по громадам. До нас надходять бокси для мешканців Добропільської громади, Білозерської, Шахівської, Криворізької, Новодонецької та Олександрівської. Механізм видачі гуманітарної допомоги працює наступним чином. Особа залишає заявку на сайті платформи «Співдія», обираючи необхідний вид допомоги. Коли все замовлене буде доставлено, адресата запрошують для отримання. Ви можете підійти та отримати ваш пакунок. Документ, паспорт. Термін очікування гуманітарної допомоги різний. Хтось чекав кілька тижнів, а хтось і кілька місяців. Проте підтримку отримують всі, хто подає заявку. Це ваш пакунок? Ого. Заповняєш заявку давно, що тільки прийшла, так сказати, ще, я не знаю, скільки вже місяців назад. Не чекали, спасибо, звісно, огромне. А так, без цього зараз тяжело. Зі мною спомешкають ще рідні, які вже з території, де відбулись бойові дії. Тому дуже потрібно. Дуже задоволена допомогою пані Олена. Жінка залишилася з дітьми, без роботи. Прожити нині важко, тому переглядає пакунок і щиро за все дякує. Яка-то вкусняшка, печенька. Це, мабуть, сахар. Хлібчик. Сосисочки хлібчику. Кофе. Це мука, мабуть, так? Консервочки, груші. Паштет м'ясний, рибна консервочка. Паштет теж м'ясний. Заявочку я заповнила місяця два назад в інтернеті. Мені подруга прислала і каже: «Лена, ти там без роботи, в тебе несовершеннолітня дитинка. Ти можеш заповнити, ти підходиш під ці категорії». Ми заповнили. Вже ні на що не сподівалися, тому ми раді. Набор просто чудовий. Нагадаю, заявку на отримання продуктів, гігієнічних наборів чи ліків треба залишати на сайті платформи «Співдія». Що робити в евакуації, коли ти далеко від дому, але прагнеш перемогти і хочеш допомогти? У кожного свій шлях в подоланні суму за рідним містом та мирному життю. Вікторія Дворянчикова, покровська дизайнерка та громадська активістка, завітавши на кілька днів додому, розповіла нам про свої перші дні на чужині. Коли я приїхала вже на Львівщину і просто думала, як допомагати. Я спочатку просто перераховувала гроші, як там прийде якась зарплата чи щось. Мені хотілося дуже допомогти. І тоді Вікторія почала шити. Спочатку виготовляла трикотажні балаклави, потім, коли військові казали, що в таких вже спекотно, почала робити тоненькі. Придбала тканину сітку і закипіла робота. Ця балаклава, її можна носити і як таку шапочку, якщо просто не закривати лице, можна як маску. Закривається нижня частина і як балаклава. І я дуже рада була, що їм сподобалось, і сказали, що дуже зручно дихати, і вона виконує свою роль, предназначення, тому така от історія. Вікторія пошила 300 балаклав. Це її особистий внесок у нашу перемогу, і шиє вона їх не сама. До доброї справи залучає також і дітей.